може розговоритись. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. Мене звати Іван і у мене в гостях. Сьогодні така тема відео, хочу відповісти на ваші запитання. Ну, зазвичай я в коментарях всім відповідаю, але хочу відповісти більш на загальний доступ, можливо, ці відповіді комусь будуть корисні. Я обрав декілька коментарів, які недавно задавалися, більш-менш важливі, то я хочу на них відповісти. До речі, якщо ви не підписалися ще на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Залюбки поспілкуємося з вами в коментарях, відповім на всі ваші запитання. А тепер давайте до справи. В описі до цього відео буде зазначено, на які коментарі я відповідаю, тобто на які запитання. Якщо у вас буде якась цікавити саме той коментар, то там буде таймінг, ви зможете нажати і подивитися відповідь саме на цей коментар. Не знаю, можливо, буде декілька таких відео, ну, як буду дивитись по часах, якщо буде дуже довге відео, то, звісно, я його обріжу. Скажу так. До речі, під цим відео, будь ласка, ставте ваші запитання. Можливо, на наступному відео я відповім більш детальніше на ці ваші запитання, ну, якщо вам вони будуть важливі. Перше запитання було, яка різниця між породами та кросами? Дивіться, якщо ви купуєте породню пташку, яйця інкубаційні від породньої пташки, інкубуєте їх, то у вас виводиться чиста порода. Але породна, вона, якщо в батьківське стадо складалося лише з цієї породи, тобто там от віандоти. Півень віандот, курочка віандот, їхнє яєчко, курчатко буде теж віандотом. Якщо півень американ, курочка віандот, то це вже не порода, ні віандот, ні американ, це вже помісне стадо. Так само, як кроси виводять для більш гарних показників, більшого, щоб вагу набирали курчата або неслись дуже гарно, то це теж скрещують деякі породи, деякі різновиди курей, там, орпінгтона, лігорнів, ну, чи ще там когось починають мішати, і тоді виходить якийсь там домінант, або якийсь крос, там, Фоксі Чік, наприклад, чи Мастер Грей, ну, там вже і батьківське стадо, то коли у вас вийде ця курчатка, наприклад, Мастер Грей, ну, чи Марбель, чи Фоксі Чік, чи, ну, якийсь помісний, чи домінант, вони будуть гарно набирати вагу, наприклад, або цей яєчний напрямок, гарно нестися, але яйця, якщо ви проінкубуєте від цих курочок, кроса, у вас вже не будуть, як, такі самі показники в тих курчатах. Тобто вони можуть довше рости, гірше нестися, або взагалі навіть по опіренню, по окрасам вони будуть іншими. Тому що вже в другій, третій репродукції вже там йде розщіплення цього гену від батьківського стада, і там можуть бути, ну, зовсім інші курчата. У вас кури білі, ви заклали від них яйця, якийсь крос, наприклад, а у вас вже курчата лізуть там і риженькі, і чорненькі, ну, може бути все, що завгодно. Тобто породна пташка, різниця між породною і кросами. Ну, кроси, звісно, в них завжди гарніші показники по несучості, по м'ясу набиранню, ну, хто що хоче собі обрати. Але, ну, породи – це все ж таки чистопородня пташка. Тобто ви від неї, ви собі розвели породу, ви від них інкубуєте і ви отримуєте такий самий результат, таких самих пташок. Тобто у вас народжується справжня порода, ви так і продовжуєте цю породу. Ну, звісно, треба буде згодом міняти якусь кров, там півника замінити, купити десь, або яйця якісь там, ну, це то вже інше. Від кросів ви будете мати гарні показники, ну, по якихось характеристиках, але ви вже собі не отримаєте знов кроса, таких самих показників вже в їхніх потомках. Тобто курчата, які будуть тулпитися, ну, вже не будуть мати такі гарні показники. Ну, це вся різниця. Може ще щось. Друге запитання. Чому завмирають курчата в яйцях? Дивіться, завмиранню курчат в яйцях є дуже багато причин. Ну, також, щоб ви запитали когось, любого блогера, мені здається, вам якусь єдину відповідь ніхто не дасть, тому що дуже багато залежить від режиму інкубації, дуже багато залежить від багатьох факторів, від батьківського. Ну, я вже говорив неодноразово в відео, завмирають курчата в яйцях. Чому? Перше, батьківське стадо, пропоєні, проглистовані, збалансоване чи харчування, в яких умовах вони тут отримуються, чи, ну, гарно вони їдять. До речі, багато хто каже, якщо батьківське стадо їсть кукурузи забагато, то курчата часто завмирають. Ну, якось такое. Ті вже якось яйця жирні, ну, я не буду казати, ну, багато де читаю в коментарях якісь поради, то пишуть, що від кукурузи щось погано лупляться курчата. Не знаю, мене їдять. Ну, буває, звісно, різне, але... Чому замирають курчата? Батьківське стадо, потім транспортування, десь там перетрусилося, навіть зародилося той курчатку, на якійсь стадії воно може завмерти, тому що, ну, щось там десь встало не на місце, десь воно перекрутилось, десь воно перевернулося в тому яйці, ну, якось не так. Потім хвороби батьківського стада, якщо вони там слабі там, на якусь там маріку, чи ну, ще багато тих хвороб, ті самі гельмінти, чи, ну, коротше, що все одно, курча яйце, якщо навіть запліднене, все одно воно може завмерти на тій стадії, тому що щось піде не так, якийсь там буде дефект, якийсь там буде, ну, аномалія, ну і, на жаль, курчатко може завмерти. Потім сам режим інкубації, чи за висока вологість, чи за низька вологість. Температура. Якщо ви тримаєте температуру ну, середню, наприклад, а наприкінці інкубації ви її занижаєте, не заміряючи додатковим датчиком чи внизу, наприклад, коли ви в каретках інкубуєте і викладаєте яйця на килимок, то на килимку зазвичай температура і так нижче, ніж в тих каретках була, бо каретки ближче до нагрівальних елементів. А ви викладаєте їх на килимок і ще понижаєте температуру, то курчатку сформоване, яке було живе, воно може вже таких сильних перепадів, вже такої низької температури може не витримати і може замерти, на жаль. Ну, таке часто буває, коли інкубатори такі більш тоненькі, і воно інкубується, обдувається з усіх сторон цю інкубацію, в тих каретках все прекрасно, а коли викладаються на килимок, то там вже їм прохолодно, і вони... Саме сильне курчатко виживе, а якщо якісь там породні, якісь цей, то воно, ну, на жаль, завмирають. Якщо, а ще якщо там якісь дефекти були, чи утримувались неправильно кури, ну, все може бути. Потім, за висока температура. Так само, за висока температура теж пагубно впливає. Треба інкубувати, от є стандарти інкубації, середня температура, от її потрібно дотримуватись, не потрібно завишати. От, того як бажано чіпляти датчик на яйце, але... Довіряти все ж таки треба інкубатору, але датчиком на яйці треба перевіряти самий останній, можна сказати, етап інкубації, щоб не було перегріву самого яйця, щоб температура на яйці не перевищала 38,5. Тобто, от ви на 15, ну, я чіпляю деколи на 10, можу пізніше, але температура, ну, це так, для себе перевірка. Но температура на яйці має для вас особливе значення, це коли ви інкубуєте повний інкубатор. І у вас дуже багато там яєць, і вони починають з 13-го дня віддавати вже тепло, починають самі себе гріти, тому і потрібно їх охолоджувати. Тому чіпляється датчик на яйце, і щоб слідкувати, щоб не було цього перегріву. Ну, це ж, звісно, якщо датчик на яйце працює правильно. До речі, якщо у вас датчик на яйце працює неправильно, ну, такі дешеві китайські, звичайні, там вони 60 гривень десь стоять, зазвичай в них дуже слабенька батарейка. Купіть собі 2 батарейки, вставте в них, і вони будуть показувати майже без похибок. А то й взагалі без похибок. Ну, таке... Я звернув на це увагу, бо в мене було завжди на 1 градус більше показував, а потім я вставив 2 нових батарейки, і він мені став показувати ідеально. Тобто така температура, як в інкубаторі, така температура і в показниках цього датчика. Так. І дивіться, щоб не було цього перепаду температури. Ну і звісно, щоб не було низька. Ідеальна температура на інкубації наприкінці – це 38,5. Ось в цих діапазоні треба тримати. Ну, вона зазвичай 38,2. Курчатко саме починає грітись, навіть в інкубаторі у вас 37,8, а на яйці буде 38,2. Ну, 38,3, ну, такого воно буде мінятися, тому що курчатко рухається. Датчик потрібно кріпити, просвітити і подивитись, де сам зародок знаходиться, тобто до ближче до зародка, до самого курчатку, щоб заміряти температуру. От. Чому завмирати? Часте відкривання самого інкубатора, коли у вас йде вилуп. Тобто, у вас курчатко одне вилупилось, ви відчинили. Забрали ту курчатку, ви знизили вологість, ще й дуже погано, коли ви не вимикаєте інкубатор, тобто ви відчиняєте, нагрівальні елементи розжарюються, ви закриваєте інкубатор, вологість впала, нагрівальні елементи на ті яйця, шкарлупа пересихає, курчата пересихають, вони прилипають до тої плівочки, і вони вже їм дуже важко вже далі проклюнутися, і вони можуть завмерти. Ну, це такі спостерігання. Ну, так само я вже сказав, за висока вологість це погано. Ну, як? Вологість повинна бути в межах. Тобто на вилупі не потрібно її гнати на 90%, тому що особливо, якщо у вас закладений повний інкубатор, це буде дуже погано, курчаткам не буде чим дихати. Вологість повинна бути середня. 70-75% це ідеально. Курчатка почне лупитись, вологість почне рости. Занизька вологість теж дуже поганий показник для вилупу. Курчатка завмирають, тому що, ну, ще раз повторюсь, тому що вони пересихає і плівочка, і шкарлупа, і вони не можуть вибратись, не зможуть проклюнутись. З приводу кисню, чому завмирають? У вас лупиться повний інкубатор, ви відкрили або не відкрили то яєчко, відкрили лише пробку. Це сам регулятор, це я кажу зараз за інкубатори теплуша. Треба відкрити ще повітряний От в яєчко повністю, коли ви бачите, що у вас масовий накльов, повний інкубатор, їм не буде чим дихати. Вони виділяють багато вуглекислого газу. Курчатка ті, що повилуплюються, вони ще ну якось там плюс-мінус. У мене бо таке було, що в мене вилуплені курчатка вже вилізло і воно замерло, тому що було дуже повний інкубатор і не хватило кисню. Теж треба слідкувати. І сам інкубатор знизу в нього є отвори. Потрібно, щоб знизу інкубатор лежав на чомусь твердому, а не на м'якому. Наприклад, знаєте, як на диван хтось кладе, чи ще кудись, чи на одіяло. І всі ті отвори забиваються зверху. Та одна пробочка відчинена. Ну, курчатка, на жаль, якщо повний інкубатор, вони замруть, тому що буде, по-перше, перегрів, бо дуже багато курчат вилазить, дуже зависка вологість, зависока, і не буде кисню, не буде поступати свіже повітря, і курчатка, на жаль, воно не зможе так вижити. І бажано не відчиняти інкубатор дуже часто. Не відчиняти інкубатор, забирати кожну курча. Хтось мені розповідав в коментарях, що і відчиняє інкубатор після кожного курча вилупляється, трошки щолочку зробили, акуратно забрали і все. Це теж не дуже добре, тому що ви змінюєте той мікроклімат і змінюєте ту вологість. Ви відчиняєте навіть трошки, ви не вимикаєте. Знов я ж кажу, датчики спрацьовують, що йде низька температура, вони починають грітись, волога вийшла, ви зачиняєте, знов ця температура скоро наганяється і може початку присохнути до тої плівочки. Тому будьте обережні, тримайте все в середніх показниках. От режим інкубації він не складний, але бажано, щоб дотримуватись, бо трошки туди, ну і що там на тому вилупі, і 40%, і 50% мені хватить. Ну, на жаль, не завжди воно так хватає. Да, бувають такі випадки, що курчатко прекрасно лупиться, ну якщо їх маленька кількість, там одне вилупилось, одне завмерло. Ну, на жаль, може бути всякі різні. Тому, ну, треба цьому запобігти і зробити максимально, щоб ви пройшли такий етап в інкубації в 3 тижні, а сам на самому вилупі дуже шкода, коли завмирає вже то готове курчатко і вже немає цього, знаєте, результату тої інкубації, бо були такі сподівання. Ось, наприклад, як у мене інкубував американів, в мене курчатко на самому вилупі проклюнулось, але завмерло, тому що його в тому інкубаторі покатали, перекатали, і воно, на жаль, перевернулося дзьобиком донизу, плюс висока вологість, і воно не змогло далі собі проклюнутись, і воно так пробуло, а відчиняти часто його не можна, того інкубатора. Я не побачив, що воно було проклюнуте, бо зазвичай, коли провітрюється, то я дивлюся, проклюнути яйця чи не проклюнути. Якщо дуже добре провітрювати, то теж багато запитань. Так, ну це я вже поміж запитань, може потім воно буде, вже раз затронув цю тему. Провітрювання. Коли провітрювати? Так, я десь тут записував, чи провітрювати останні... А, ось, да. Чи потрібно провітрювати яйця в останні 3 дні інкубації. Так от, дивіться, я інкубував по-різному. Я інкубував, що провітрював до 18-ї доби, тобто 18 доба пройшла, виклали яйця на килимок і все, і повишаємо поступово вологість, і більше не провітрював до вилупу. Вилуп теж був гарний, ну трошки ну, завмирали курчатка. Все одно бувало таке, що там де-не-де, там ну, получалося. Що завмирає. Інкубував, що провітрюю, того року я так часто інкубував провітрюю, до першого накльову. От відкрив інкубатор, ну плюс-мінус 10 хвилин. Якщо у вас в приміщенні ну, середня температура, 10 хвилин це буде достатньо, 10-15 навіть. Щоб яйця остигли, провітрились, щоб напіталися киснем. Якщо ви бачите, що яйця вже прокльовуються, перший накльов, це зазвичай кінець 19-ї доби, начало 20-ї доби, що вже є прокльови, якщо у вас правильний режим інкубації, то ви побачили, що проклюнути, не треба зразу закривати. Так само відкрили, 10 хвилин, вони, ну 5-10 хвилин, вони постояли, напіталися киснем, все, зачиняємо. І з цього моменту я більше не відчиняю інкубатори. Я вже відчиняю, коли вже вилупилося, ну плюс-мінус, ну якщо не половина, ну хоча б 2/3. 1/3, вірніше, боже, зараз наговорю. 1/3 інкубатор. Ну, бажано, щоб була половина. Ну, дуже важко добитися такого результату, щоб вилупилася одразу половина яєць. Курчата лупляться одночасно, має такий дружний вилуп. Зазвичай, коли ви інкубуєте якусь одну породу, один крос, і заклали їх, зберігались вони однаково, ну ви зрозуміли. А якщо ви інкубуєте помісне стадо разом з породами чи якісь, ну ще інше, то вони, виходить, ті лізуть кроси скоріше, породи лізуть пізніше, марани можуть лізти взагалі там ще через день тільки, ну почнуть прокльовуватись, і то таке, виходить, колорода. Тому, виходить, в них забирається, то відчиняється чи зір. Зазвичай, найкращий варіант – це відчинити інкубатор, перший раз забрати курчат, де коли вилупилась половина, потім всіх оставшихся. Якщо там десь там 10 яєць ще лишається, то там дати шанс, що можеш як щось клюнеться, ну або ще лупляться. Відкривати інкубатор бажано не частіше, ніж через 6-8 годин забирати курчат. Не частіше, тому що буде дуже багато часто перепад температури, перепад і вологості. Так, чувствую, я буду відповідати на кожне запитання по півгодини. Так, йдемо далі. Так, чому замираєте? Це відповів. А, скільки раз відчиняти інкубатор та забирати яйця? Ну, я вже сказав, бажано відчиняти інкубатор 3 рази за всю інкубацію. Ну, може бути це 4-й раз, коли вже ви дали останній шанс там останнім курчатям, щоб догрілися, десь вони стояли збоку, десь там, ну, коротше, ви зрозуміли. Наступне запитання мені теж дуже сподобалось. Чи обов'язково потрібен датчик на яйце? Дивіться. Можна інкубувати без датчика на яйці. Багато хто інкубує без нього, але я вже розказав, ну, повторюсь. Датчик на яйце вам потрібен для того, щоб... Вже мені то погано, щоб ти не йшов. Магніт не був якийсь. Щось якісь ашоції. Та ні п'ятно в глазах, господи. Ще помру на цьому відео, не дай Бог. Так, чи можна інкубувати курчат та качок разом? Дивіться, не бажано. Скажу вам чому. Тому що у качок інший режим інкубації, їх потрібно оприскувати. Ну, якщо дуже постаратися, то можна закласти їх разом. Я знаю випадки, писали в коментарях і в групах в Фейсбуці, бачив, що закладають разом. Але все ж таки вилуп качок ще куди б не йшов, а от у курчат дуже поганий вилуп. Це треба підрахувати, так, потім дуже висока завологість, качині яйця потрібно більше охолоджувати, ніж курячі. Ну, я б не радив все ж таки. Краще вже потратити свій час, закладіть окремо собі виведіть курчат, потім собі каченя. Знаю, що набагато кращі випадки інкубації разом, коли інкубують з гусенятами. Курячі яйця і гусячі яйця. Ну, теж там відмірюють, спочатку закладають гусячі, а потім там вираховують і вже закладають курячі, щоб вилуп був однаковий. Там набагато більше, тому що гусячі трошки по-іншому відрізняються. Хоча, ну, плюс-мінус там все схоже. Далі. Чи можна інкубувати в теплуше? Чи можна в інкубаторі теплуше виводити індичат? Ну, звісно, можна. Інкубатори теплуша призначені для виводки, ну, майже всієї птиці. Тобто це і качки, і перепілки, і кури, і качки, і гуси, і фазани, і навіть страуси, я знаю, хтось виводив. Ну, там не так багато, звісно, влізе страусіних яєць, хоча скільки вони там несуть. Ну, звісно, можна, все можна. Все режим інкубації, все інкубується, вся птиця можна інкубувати. Діапазон температури в інкубаторах теплуша, здається, від 30 градусів до 40. Тобто в цьому діапазону, для якої птиці, коли вам що там треба, прогріти, нагріти, ну, коротше, ви зрозуміли. Інкубати можна прекрасно, любу птицю в господарстві. Так, покажіть курчатка Американа та Віандота. Ай, тихі. Так, ось курчатко Американа. Тихо, льосенькі. Бачите, воно таке бородатеньке. Покажись, бо в мене руки такі страшні. Бородатенькі, титонютики, больодочки, лапки темненькі, не волохаті, гребінець, як там, гроховідний такий, ну такі мальосенькі-хальосенькі. Такий горобчик. Маленький горобчик, ну все, не бійте. Таке воно красотулечка. Ну покажи свою бородочку, таке воно, хальосеньке. А це курчатка Віандотів. Ну подивіться, в мене такі вилупились, в мене такі світленькі вже другий раз лупиться, ну на жаль, попередній в мене загинув. Його марбель задусили, але ось такі ось. Такого розцвіточку, вони такі чорно-сіренькі, ну і такі більш сірібрісті. Казали, що хтось мені написав в коментарях, що світліший то, напевно, півник, ну не знаю. У мене того року були всі такі темні, але півників було більше, ніж курочок. Ну, були теж курочки, так що ми подивимося. Теж такі ось лапки чистенькі, світленькі, гарнюнькі. Гребінець не гороховідний, ну це віандотики, це чистопородні. Так, наступне запитання. Скільки яйця залишається заплідним, якщо прибрати півня? Дивіться, ну, багато хто як розсуждає, багато інформації в літературі, але середні показники кажуть, що після того, як прибрати півня, то яйця залишаються заплідними ще приблизно до 20 днів. Тобто 2 тижні сміло. Теж багато питали, якщо ми, наприклад, тримаємо породи, якщо їх відсадити, то коли будуть яйця вже запліднені, типу, чистою породою? Ну, приблизно через 3 тижні. Тоді вже точно у вас, ну, плюс-мінус, скоріш за все, будуть вже чистопородні ті яйця. Якщо ви прибираєте півня, то ще яйця можуть бути запліднені, ну, 20 днів, до 20 днів. Тобто ще можете інкубувати, ще брати на ту інкубацію. 18-20 днів. Чи потрібно провітрювати яйця до 10-го дня в інкубаторі теплуша? Дивіться, ну, в будь-якому інкубаторі, я б не сказав навіть, що тільки в інкубаторі теплуша, провітрювати яйця до 10-ї доби не бажано, тому що щоб не було частих перепадів температури. Але якщо ви інкубуєте з автоповоротом, то ви просто собі доливаєте воду і інкубуєте. Якщо ви інкубуєте в інкубатор теплуша Євро-88, то ви навіть не відчиняєте, щоб доляти воду, доливаєте, там збоку є отвори для води, без навіть відчинянь. Якщо ви інкубуєте на килимку і або без автоповороту, з ручним переворотом, то ви все одно два рази на день будете відчиняти. Це буде те саме провітрювання. Тобто відчинили, перевернули яйця і зачинили. Ну, тому так, якщо вже це вимушено. А так, я до 10-ї доби не провітрюю яйця, не охолоджую. А скільки висиджувати днів віандота? Ну, віандот – це, звичайно, курка, тому висиджування так само йде 21 день. До речі, якщо ви інкубуєте віандот і марани, то марани лізуть на 22-й день навіть деколи. Буває, що на 21-й вони вилазять. Ну, в мене, зазвичай, на 21-й добу у мене вилуп закінчується. Ну, це коли звичайні кури помісні. Якщо інкубую породи, то в мене буває так, що на 22-й день ще марани там довилазять. А так, зазвичай 21 день – це звичайна курочка. Яка температура на яйці має бути на останні дні? Температура на яйці, я вже відповідав, має бути 38, 38,5. У цих показниках, в цих діапазоні потрібно тримати температуру. Якщо вона нижче, то бажано підняти температуру. Якщо вона зависока, то бажано, звісно, опустити температуру в інкубаторі, тому що курчатка може загинути. Їм буде або недогрів, або перегрів. Чи можна закладати яйця в інкубатор, чи під квочку в неділю, або в свята? Ну, це таке, знаєте, цікаве запитання. Ну, кажуть, що в неділю потрібно відпочивати, що не буде іншого дня для тої закладки, але якщо вам так склалися обставини, що вам потрібно закласти, то ну чому ж ні, це звичайний день, це нічого такої роботи страшної ви не будете робити, якщо ви віруюча людина, то звісно можете почекати, ну або ж якщо дуже вже так треба, то закладіть і все буде чудово. Хтось навіть інкубує по лунному календарю, там на ростущу луну закладає, на убуваючу не закладає, ну то вже хтось інкубує по парним і непарним дням тижня, тобто по непарним закладаю, тобто жіночим дням, по парним не закладаю. Ну, ви розумієте, так ось кожен робить так, як йому зручно і хто як, ну, щось собі хоче. Коли потрібно відчиняти отвори в інкубаторі? Дивіться, якщо у вас інкубатор серії, наприклад, теплуша Євро-88, там де один отвор, то я його відчиняю на 10-ту добу і більше не зачиняю. А отвор на яєчко я відчиняю, коли в мене масовий накльов. Якщо повний інкубатор, масовий накльов, я відчиняю цей отвор яєчко. Якщо у вас інкубатор, де 4 повітряні пробки, 2 пробки по діагоналі я відчиняю на 10-ту добу, потім одну відчиняю на 18-ту добу, і коли вже масовий накльов, можу відчинити всі 4, можу 3 таки залишити. Ну, це вже дивіться самі по своїй ситуації. Якщо у вас повний інкубатор і яйцям потрібен додатковий кисень, то, звісно, відчиняю всі отвори на вилупі. Якщо у вас закладено мало яєць, то можу залишити 2 лише отвора відчинених, тому що там і так повітря предостаточно. Знизу плюс ще ж є отвори, ну ви зрозуміли. Де ви купляли інкубатор? Ну, це не реклама, я вже давно розповідав в багатьох відео, де я купляв інкубатор. Я інкубатор замовляв в офіційному сайті виробника теплуша InUA. Я там замовляв, нині замовив, завтра мені вислали, післязавтра я вже отримав. Було так, що я не пам'ятаю, який інкубатор теплуша 88, здається, що я в один день і замовив, мені в цей же день його і відправили. Ну, все, я відповів на ваше запитання. 11 день волога 42, чи немало? Дивіться, на 11-й день вологу потрібно тримати ну, приблизно 45-50%. 42 – це трошки замало, трошки яйце буде пересушуватись. Може курчатко ну, не дуже добре сформуватися, буде трошки пересушене. Тому бажано все ж таки чуть-чуть підніміть, трошки доляйте води і буде все чудово. Чи можна інкубувати яйця віандота 40-45 грамів? Да, було таке запитання. Дивіться, ну, це маленьке яйце вважається. Ну, звісно, якщо у вас якась карлікова порода, там ті бентамки чи прочі, то там яйця поменше, то, звісно, вони інкубуються. А це порода віандот, це все-таки м'ясояєчна порода, вони такі більш великі ростуть, довше, але більш великі. І бажано все ж таки закладати яйця від 50 грамів. Бо 40-45 грамів – це буде маленьке курчатко, воно буде довго рости. Воно, звісно, може догнати своїх братів менших, ну все ж таки це рахується трохи така вибраковка. Тому я би не радив. Я інкубував і такі яйця. У мене від марана було маленьке яйце, вилупилось таке омацюпусіньке, таке курчатко. Ну, на жаль, не вижило. Воно пожило щось 3 дні і загинуло. Ну, бо все одно маленьке яйце – це все одно якась аномалія. Тобто курчатко може вилупитись, розвинутись, але щось буде там, да, не так. Третій день інкубації, вологість 62%, воду ще не доливала, чи це нормально? Дивіться, якщо ви інкубуєте в інкубаторі теплуша Євро-88 сірому, то це нормально. Там буває так, що я воду не доливаю ще до 5-ї доби інкубації. Яйця віддають вологість, він дуже щільний, він дуже міцний і він добре зберігає що температуру, що вологу. Тобто Ну, це нормально, таке буває. В самому повітрі теж буває вологість, ну ви розумієте. Тому, якщо у вас багато є закладено і у вас вологість тримається, що ви ще не доливали, ну таке може бути. Не переживайте, не хвилюйтеся, все виводиться, все, курчатка ростуть гарно, так що не переживайте, це може бути. З якого дня і як ви починаєте провітрювати яйця? Провітрення яєць починається з 10-ї доби. Можна трошки пізніше, ну з 10-ї доби відчиняю інкубатор на 5 хвилин, 2 рази на день. З 10-ї по 15-ю день по 5 хвилин, з 15-ї по 18-ю або до першого накльову бажано відчиняти по 10-15 хвилин, ну дивлячись все ж таки, яка температура у вас в приміщенні. Якщо у вас дуже прохолодно, то звісно це буде менше. Щоб яйця добре остигли до температури 33 градуси, вони мають остигнути, ну приблизно 32-33, не нижче, ну і бажано не вище, тому що вони все ж таки охололи трошки, бо як в природі курочка встає з яєць, ну так і яйця потрібно трошки остивати в другому періоді інкубації, щоб вони добре, щоб повітряна камера збільшилась і у вас гарно вилуплювалась курчатка. Тому це теж може бути причина, тому що вони завмирають, тому що ви не провітрювали інкубатор і не охолоджували яйця. На інкубаторі 37,8 причепила датчик на яйце 36,6. Що робити? Нічого не робити. Це або у вас не відкалібрований датчик на яйце, або у вас ще тільки на початок інкубації яйця тільки не що прогріваються. Така температура може бути ще на початку інкубації. До 15-ї доби інкубації на датчик на яйце не дивіться. Коли вже ви вчепили датчик на яйце на 15-ту добу, ну плюс-мінус або ж раніше, то дивіться температуру з 15-ї доби. Вона має відповідати температурі така, як на інкубаторі, або трошки більше, там 38 може бути, 38,2, ну рости, тому що курчатку вже саме віддає тепло, воно вже там опирається і все таке інше. Так, на чому там зупинився? Щось давлення скакнуло, щось я не знаю вже, це вже щось в Києві якісь магнітні поле. Так, далі. Так, на що я вже відповів, якого провітрювати. Запитання, чи можна на чорних лотках в теплуші Євро-88 Pro інкубувати качині та гусячі яйця, бо хочу з автоповоротом. Дивіться, що це мається на увазі? Це чорні лотки, які йдуть в інкубаторі теплуша Євро-88 в комплектації. Ну, їх можна ще додатково купити. На сайті вони підходять до теплуші в комплектації TAP, тобто білому. Ці яйця виключно для курячих яєць, тому що в них поміщається на кожен лоток по 13 яєць, тобто в інкубатор можна закласти 78 курячих яєць. Вони розраховані на вагу яйця приблизно 55 грамів, не бажано закладати більше, тому що буде перевантаження на лотки і на сам механізм перевороту. Якщо ви хочете з автоповоротом, то в комплекті йдуть жовті лотки, то в них можна вже закладати вже качині і гусячі яйця, вони будуть лежачі, ну і гусячі бажано інкувати лежачі. Це лотки виключно для курячих яєць. Скільки разів на добу у вашому інкубаторі автоповорот перевертає яйця та через який проміжок часу? Дивіться, в інкубаторах, у мене інкубатори теплуша, я говорю зараз за них, в мене від виробника там настроєно автопереворот кожні 2 години. Тобто за добу перевертаються 12 разів. Якщо вам дуже якось для якоїсь там птиці вам потрібно змінити цей графік, тобто зробити менше переворот або кожну годину, то, наприклад, у вас є інструкція до інкубатора, можете зайти, залізти, подивитися, відкрити інструкцію, і там є в настройках на блок керування, що потрібно нажати, щоб змінити ну, ту кількість автоповороту. Але моя вам порада, будь ласочка, не лазьте в блок керування, зайвий раз нічого там не змінюйте. Максимум, що я міняю, це обнуляю день. І то знаю людей, які взагалі ті дні навіть не обнуляють, просто собі інкубують. Далі просто записано, який день вони почали, наприклад, там 45-й день в інкубаторі світиться, на 45-й день заклали і так собі далі інкубують, щоб собі не морочити голову, бо можна понатискати щось не те, збити собі калібровку і потім буде горе. Ну, це моє застереження. Тому, як працює інкубатор, от так хай воно і працює. Тому що перед відправленням я читав, що всі інкубатори проходять перевірку, всі настройки, ну, і все має бути працювати добре. А правда, що марани самі не можуть вилупитись, бо затверда шкарлупа. Ну дивіться, про марани я вже дуже багато розповідав, і то, що я чув, і то, що я інкубував, і взагалі, як воно все складалось в мене з тими маранами. На мої спостереження такі, що дійсно марана шкарлупа трошки затверда, і їм трошки важкувато пробитись. Але якщо... Бо для маранів трошки відрізняється схема інкубації, радять на останніх днях зменшувати вологість, щоб підсушити більше саму шкарлупу останні 3 дні. до того, як ви викладаєте на лоток, тобто 18, 17, 16, 3 дні цього підсушити, тобто, щоб вологість була, там дехто навіть писав 35 робить, тобто, що взагалі немає влажності ніякої, щоб яйце максимально випарило, щоб шкарлупка підсохла. І тоді вже на вилуп вже повишається вологість, і шкарлупа лишається, тобто, такою сухою, а плівочка волога, вологість достатня і курчатка добре лупиться. Ну, в мене, я так пробував, але в мене не тільки жмарани інкубуються, тобто там не дуже так було мені зручно робити таку вологість. І ну, бувало марани, що самі лупилися, бувало, що завмирають. Ну, це як звичайні кури, курчата, все може бути, тут не застрахований. Ну, більшість маранам я допомагав. У мене дуже мало маранів вилупилося, які самі вилупилися. В більшості я надколупав. Хоча скажу тим, які проклюнулись в повітряну камеру і не могли проклюнути, що я просвічав, що я встиг просвітити і побачив, що воно там ще живе, то ті довго не жили. Яким я іменно вже допомагав саму цю. Це дуже зарано. Бо марани, бо я все переживав, що марани завмруть, бо дуже нажаханий всім інтернетом, всіми порадами, що вони не можуть пробитися, шкарлупа, це все страхи. І я всім намагався допомогти, щоб не потирати того курчатка. Але це моя була помилка, тому що марани сидять дуже довго в томиці. Вони сидять довше, ніж віандоти, як я вже звернув увагу. Тому вилупиться, не вилупиться, ну вже таке життя. Краще хай воно вже в яйці замре, чи воно потім вас вилупиться, ви йому допоможете, і воно вас, ви його будете тиждень мучити. Вірніше, воно вас буде мучити, бо то не буде ходити, то воно не дорозвинуто, то ще щось, а ви його вже достанете з того яйця, і потім воно все одно помре. Тому хай воно само розвивається. Ну так, буває таке, що плівочка там присихає, що вже видно, що вона жовта, що хочеться вже допомогти. Але зачастіше воно пробивається і ще добу, а то й півтори доби може сидіти в тому яйці. Тому не поспішайте доставати маранів з тих яєць. Бачите, що воно проклюнулось або довго. Нема прокльову, просвітила, бачите, інтрига. Може просто зробити якусь дюрочку і може чуть-чуть по кругу там ноготочком прошкребіть, а ну треба все розривати і доставати то курча, як я декілька разів робив. Бо мені казали, що все вже воно вже знесилене і цей. Просто чуть-чуть допоможіть, але не доставайте. І тоді більше буде у вас шанс, що то курчаті виживе, що воно проклюнеться і вилізе, і виживе. Ось. Скільки часу можуть знаходитись в інкубаторі курчата, які перші вилупились? Дивіться. Добу сміло воно може знаходитися, бо буває так, що вилуп затягується, вилупилось одне курчатко, у мене так було в теплу ще люкс 72, здається, з чубатами я інкубував тоді. У мене вилупилось перше курчатко голошийка від моїх курочок, і в мене цілу добу не було більше ніякого курчаті не вилупилося. Воно бідне там плакало, ну, я десь годин через, воно вилупилось було зранку. Я його вечором годин, ну, також якщо рахувати, воно вилупилось 8 ранку, в 11 вечора я його достав звідти, тому що мені вже було шкода, що воно там цілий день кричить, всіх кличе, а ніхто не виходить, тому що трошки вилуп затягувався. Я його забрав був. А так, курчата може і півтора сутки знаходитися в інкубаторі, їм пити, їсти особо нічого не потрібно, тому що в них там ще жовточок внутрі, там ще, ну, ще все в них там в порядку. Якщо ви звертали увагу, коли лупиться курчатка, то вони під квочкою сидять, квочка не встає, не біжить їх кудись годувати, а ті ще лупляться. Вони всі сидять, чекають, гріються, ну, ви зрозуміли, ну, там щось починають вибігати. Ну, ще добу, а то і дві можуть ще знаходитися. Просто їх шкода, що вони в інкубаторі, там висока вологість, і йому хочеться вже кудись його забрати в більш сухе приміщення. Вже трошки водички дати йому з тою глюкозкою. І... До речі, про їдло багато хто не годує першу добу курчат, а вже першу добу тільки водичку їм дає пити, ну, солоденьку, тобто з глюкозою, з вітаміном С, наприклад, чи з карбінкою, а на другу добу вже їм комбікорми дають, чи або якусь крупу. Я потрошки і зразу вже сиплю, бо вони вже теж хочуть щось там поклювати. Ну, поклюють, не поклюють, то так. Як називається кава? Для цього ще хотів ще раз подякувати своїй підписниці, яка прислала мені була набор кави дегустаційний. Як називається кава, яку вам подарувала підписниця? Тут я напишу назву, тут покажу, десь теж тут покажу, ставлю відео самої кави. Мені дуже було приємно, це моя подяка, будь ласка, замовляйте, я думаю, там все. Мені кава сподобалась, я не спробував лише один ще різновид, два вже я спробував, вже п'ю. Я такий кавеман, ви знаєте, я вже розповідав, особливо коли лупиться курчата, я не сплю ночами, все бігаю до них 15 разів на день і на ніч, то кава мене дуже підтримує в цьому плані, тому дуже дякую з цього поводу. Чому завмерло повністю сформоване курча на останні дні інкубації? Ну, я вже розповідав, що може бути багато причин. І За висока вологість, за низька вологість, за висока температура, за низька температура, хворобливе батьківське стадо, якась хвороба, навіть ті замащені яйця, непроглистовані батьківське стадо, ну, все може бути. Тому тут дуже багато признаків. На початку цього відео я все розповідав з цього приводу, що я про це думаю. І останнє у мене тут запитання, яке я собі був виписав, що це за чорні лотки, де ви їх замовили? Ну, я вже теж на це запитання відповів. Це чорні лотки йдуть в наборі з інкубатором Теплуша Євро 88 Pro комплектації, тобто сірий, типу максимальна комплектація його. Вони підходять до інкубаторів серії Теплуша Євро 88. На сайті Teplus.in.ua я їх замовляв. До інших інкубаторів, я думаю, вони не підійдуть, тому що там зроблено під автоповорот саме на ці інкубатори. Вони виключно для курячих яєць. Так, ну все, на запитання, які я собі виділяв, я відповів, тому хочу вас попросити, якщо у вас є якісь запитання, запитуйте під цим відео, я залюбки ще раз зніму відео відповіді. Сподіваюся, на якісь запитання ви почули відповіді, якісь вам були цікаві, якісь, може, не цікаві. Ну, це життя, бувають різні аспекти нашого життя, в тому чи інакшому курчатка, інкубації. Не тільки інкубаціями ми живемо, ще й у нас є господарство, у нас ще є городи, насіння, посадки, дерева, ну ви зрозуміли, що займаємось багато чим. Вдячний вам, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, як там кажуть, нажимайте на колокольчик, щоб вам приходило повідомлення, коли виходить нове відео. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.